Батуська битва на картинах представлена в Вінницькому центрі народної творчості. Події більш як 300-літньої давнини намалював Василь Слободяник, художник села Четверинівці Тростянецького району. Саме там, 360 років тому, неподалік гори Батіг, відбувся бій між українсько-татарським військом та військом Речі Посполитої. Надихнуло оце 360 років, як ця битва в нашому селі, там на Бугу і на річці Батіг пройшла. Там яка була сильніша битва. Багато людей загинуло. Ну як їх не спомнити? Як їх не спомнити? Хай хоч у картинах, бо хто ж їх іначе спомнить? Взагалі Василь Слободяник, я знаю вже як майстер, який нас на Вінниччині показував три своїх персональних постріх. Це той художник, народний майстер, який заслуговує дійсної поваги. І, скажімо, один з найкращих майстрів, який пропагує народне мистецтво.